В Америці може з'явитися 51-й штат Південна Каліфорнія. Сьогодні представники 13 консервативних округів Каліфорнії зберуться, аби обговорити доцільність цієї ініціативи. Вони вважають, що нинішня територіальна одиниця занадто велика, щоб ефективно нею керувати. Нагадаємо, згідно з Конституцією держави, на її території не можна створювати нових територіальних об'єднань, якщо на те немає згоди Конгресу і законодавчих зборів штату.